Добрий вечір, слава Україні. Героям слава. Ми щойно з попередницею вашої в ефірі слухали Лукашенка, котрий там доручив, зокрема, єгерів озброїти, і сказав, що все це мотивовано історією з України. Бо, мовляв, ми взагалі тут державу розвалили ще до початку війни, виявляється. А от коли кинулися, мовляв, непідготовлені люди до зброї, то вони хіба лише доїжджали до передової, і, мовляв, наслідків не було, бо не мали практики зі зброєю поводитись тощо. Ну і тут, до речі, так принагідно у стрічці зустрілася інформація про те, що Міністерство оборони Білорусі хоче закупити 1000 мішків для трупів. Не знаю, чи поєднуються ці два факти, але зрештою, як прокоментуєте, почути? Ну, про Лукашенка, звісно, можна говорити, що він вже давно з'їхав з розуму, і всі ці його заяви, залякування не мають нічого спільного зі здоровим глуздом. Але в плані оцих мішків, тисячі, які закуплені, ну, я думаю, що це найбільше, що знадобиться йому і його посіпакам, якщо такі є в Білорусі, в разі спроби вторгнення на території України. Я все ж таки мало вірю в те, що це можливо. По-перше, тому що білоруське суспільство своїй переважній більшості не сприйме ідею війни, відкритої війни з України. Вона фактично є, тому що обстрілюється територія України, саме з території Білорусі, але вони, ну, тобто, білоруське суспільство не прийме відвертої, ну, заходу білоруських військ на територію України. А якщо все ж таки таке станеться, я впевнений, що наші частини, які проводять бойове чергування біля білоруського кордону, дадуть гідну відсіч цим окупантам, якщо таке станеться. Власне, так, очікуємо на гідну відповідь, якщо справді ризикнуть білоруси. До вашої ділянки кордону, ви воюєте біля Ізюма, це Харківська область, там кордон з Росією. Ми так чи інакше згадуємо Харківський напрямок, ту частину Харківської області, яка ще тимчасово окупована. А от від вас хочеться теж почути, яка ситуація у вас там зараз? Ситуація покращилась в зв'язку з тим, що побомбили завдяки іноземній зброї їхні склади з боєкомплектом. Це спричинило до того, що ворожі обстріли зменшились приблизно в 10 разів. Якщо раніше обстрілювали майже цілодобово з усього, з РСЗО, з артилерії, з літаків, то зараз ми бачимо в 10 разів меншу інтенсивність обстрілів. Обстріли перемістились саме на мирні міста, тобто бойові позиції зараз менше обстрілюються і більше з'являється якраз піхота. На нашому напрямку відчувається нестача боєкомплекту, нестача техніки, яка в тому числі і нашим підрозділом Карпатської Січі попалена в цих всіх посадках, де вони проводили свої чергування. Безліч техніки, танків, БТРів, складів СБК. І сьогодні, до речі, у нас дуже продуктивний день. В одному із сіл було спалено артилерією 7 одиниць техніки, серед яких 2 вантажівки СБК. Також там були БТРи. От вони стояли, наша артилерія чудово відпрацювала, і вся ця техніка була знищена. Ну і один танк в посадці. Звісно, ми щодня намагаємося працювати, так як основні сили супротивника рухаються у нас по правому флангу. Це йде якби рух в сторону Слов'янська. Ну і ми ж намагаємося жодного дня не витрачати, щодня спалюємо або їхні спостережні пункти, або якусь техніку використовуємо наявне озброєння, якого, на жаль, не так багато, от, і працюємо з того, що є. От, загалом позиції, які тримають бійці Легіону Свободи у складі батальйону Карпатська Січ, ми щодня просуваємося невеликими темпами, але це сотні метрів, кілометри, просуваємось вперед, опановуємо нові висоти, ну і впевнено просуваємося в напрямку Ізюм.
По техніці, якою зараз воюють росіяни, є докази того, що була оця вже така велика розконсервація і старе прибуває на фронт? Ну, є інформація, багато старої техніки вони використовують, підтягують, але загалом на нашому напрямку відчувається у них дефіцит будь-якої техніки, тому що будь-яка техніка, яка приходить на наші бойові чергування, віртуозно знищується нашими бійцями, нашою артилерією, і попри їхні накази їхніх командирів заходити новою технікою, ну, ці накази або ігноруються, або саботуються, а ті, що заходять на своїх оцих розвалюхах, вони протягом буквально кількох днів знищуються українською армією. Ось, здається, навіть у зведенні штабу зауважувалося, що кидають людей передусім, щоб економити техніку. От, власне, людський потенціал після того, як вже ось 5 місяців і напрямок ви тримаєте певну кількість днів, так, певну кількість місяців, відчувається нестача людей у російському військові? Відчувається нестача людей, якщо раніше вони досить регулярно влаштовували ну, такі масовані атаки за підготовкою, з просуванням на техніці, на танках, на БТРах. Але після того, як ми відбили 5 таких масованих атак і знищили близько 20 одиниць броньованої техніки, після цього бажаючих іти в такі атаки не було вже більше місяця. І зараз ми фіксуємо, ви правильно кажете, от таку активність піхоти, яка намагається заходити, намагається ну, сидіти десь в посадках і спостерігати. От, і дійсно вони от саме цей свій людський ресурс, якого, ну, на жаль, у них ще досить багато, вони використовують для боротьби, для окупації нашої землі. Ну і питання ще, звичайно, в рамках того, що можна розповісти. От прибули, зокрема, гепарди у нас сьогодні, німецьке підсилення. А з тих, що раніше прибуло, що до вас доїжджало? Досвід бачити, як працює Хаймарс, чи працювати з Хаймарс у вас був, у вашого підрозділу, можливо? Ну, не тільки в нашому підрозділу, але і на нашому напрямку не все так гарно, як говориться, як в цих оцих зведеннях, як в Фейсбуці. На жаль, техніка не надходить так швидко, як хотілося. Поки що ми воюємо ручними протитанковими засобами, які стріляють на 500-800 метрів. От. А новітньої техніки ну, дуже мало доходить. Ви повинні розуміти, що якби заявиці дуже гарно виглядають про те, що там хтось дав там 5 гаубиць, чи там один якийсь танк, чи ну тобто це все красиво звучить, але лінія фронту російсько-української війни вона сягає більше 2500 кілометрів. І для того, щоб побачити цю техніку, ну це має дуже пощастить для того, щоб нам побачити цю техніку. Але у нас правило в підрозділі, ми якби ніколи не жаліємося, що от щось нема, чи щось не вистачає, чи тяжело воювати. Ми воюємо тим, що є, тими засобами, тими бійцями, які у нас вже п'ятий місяць без вихідних, без відпусток тримають фронт. І ми готові це робити далі, тому що ця війна, вона ну, на повне знищення або нас, або Росії. Іншого не дано, і вона може затягнутися надовго, може бути дуже складно, але ми повинні зараз це дотягнути тими засобами, що є. Якщо щось дадуть, ну, будемо вдячні. Але поки що хотілося б, щоб це надходило швидше. Зброя мається на увазі іноземного виробництва різних країн. І щоб вона була в набагато більших кількостях, тому що лінія фронту, як я вже казав, вона протяжністю більше як 2500 кілометрів. Спасибі, пане Руслане, спасибі, що вийшли на зв'язок, що розповіли сил і витримки вам, всьому Легіону Свободи, всім нашим захисникам. Руслан Андрійко, боєць Легіону Свободи з Ізюмського напрямку, був з нами на прямому зв'язку.